Бойові дії поновилися і тепер застосовують нову зброю. Третій день поспіль у Нагорному Карабасі триває загострення конфлікту. За останніми даними, в регіоні загинуло 27 цивільних, 30 поранені. Це зазначає Міноборони Азербайджану. Серед вірменських військових 31 загиблий, близько сотні поранені. Це інформація від Єревану. Більше про ситуацію в суперечливій території Мирослава Танська. Масштабні вибухи, нові смерті та ракети радіусу далекої дії. Вірменія та Азербайджан активно використовують важку артилерію. Вже третій день поспіль у Нагірному Карабаху запеклі бої за спірну територію. Обидві країни поширюють дезінформацію та звинувачують у розгортанні конфлікту одна одну. У вівторок Азербайджан розпочав широкомасштабний наступ на Нагірний Карабах на всі лінії розмежування, повідомив офіційний Єреван. Натомість Міноборони Баку заявило, що збройні сили Вірменії намагалися повернути втрачені позиції в напрямку Фізулі-Джебраїл та Агдара-Тертер. Але атаку відбили. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян скликав екстрене засідання Ради безпеки. Говорили про заподіяння контрудару. Азербайджан та Вірменія заявляють про готовність до повномасштабної війни. Через початок воєнних дій Єреван обмежив виїзд чоловіків прозовного віку. Частина з них уже готові записатися на передову добровольцями. Часткову мобілізацію, зокрема, оголосив і президент Азербайджану Ільхам Алієв. Тим часом у Вірменії побоюються втручання у конфлікт інших держав. Видання «Таймс» повідомило, що Туреччина нібито надсилає до Нагірного Карабаху своїх бійців. А «The Guardian» пише, що на війну їдуть сирійські найманці. От лише скільки саме – невідомо. Свою підтримку Баку оголосили Пакистан та Афганістан. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель закликала держави до негайного перемир'я. Вона поговорила телефоном із лідерами Вірменії та Азербайджану. Про що саме, розповіли в уряді Німеччини. Канцлерка наголосила, що слід негайно припинити вогонь та повернутися за стіл переговорів. У межах Мінської групи ОБСЄ існує відповідний майданчик для цього. Сусідні країни повинні допомогти у мирному врегулюванні конфлікту. Можливості припинити конфлікт обговорять на закритих консультаціях Радбезу ООН, яка збереться у Нью-Йорку надвечір. Ми поговорили з президентом Азербайджану та прем'єр-міністром Вірменії. Найголовніше, що ми намагалися донести, слід якомога швидше припинити конфлікт у Нагірному Карабаху. Також розпочати перемови, щоб мирно врегулювати ситуацію. Ми з моїм колегою, міністром закордонних справ Греції, також обговорювали конфлікт у Нагірному Карабаху. Обидві сторони конфлікту повинні зупинити насильство і працювати зі співголовами Мінської групи над поверненням до сталих переговорів якомога швидше. Нове загострення розпочалося 27 вересня, і воно вже стало найкривавішим від 1994-го. Тоді Вірменія та Азербайджан уклали перемир'я, але його не раз порушували. Конфлікт вже триває від 1988-го. Тоді Нагірно-Карабахська область, яку населяють переважно вірмени, офіційно заявила про вихід зі складу Азербайджанської СРСР. Протистояння переросло у війну. Мирослава Танська, 5-й канал, твій український.